Берегині Крюкова з початку повномасштабного вторгнення військ РФ невтомно допомагають захисникам України. Майстрині власноруч виготовляють для них маскувальні сітки, кікімори, бліндажні матраци та евакуаційні ноші. От таку сіточку розміром 8 на 10 наші дівчата в кількості десь приблизно 8-10 чоловік виплітають 5 днів. Рук катастрофічно не вистачає, тому є ось така розумна альтернатива – це перфотенти маскувальні. Тканину на них ми закуповуємо, постійно оголошуємо збори. Цього разу нас дуже виручила 9-та гімназія, вони долучилися до збору коштів і суттєво нам допомогли закрити рахунок. Напередодні Дня захисників та захисниць України у Кременчуцькій гімназії номер 9 відбулася акція «Віримо в перемогу. Бажаємо нашим захисникам повернення». Після чого педагогічний колектив, батьки та учні навчального закладу вирішили взяти участь у благодійному аукціоні «Берегинь Крюкова», на кошти з якого придбали необхідні матеріали для замовлень військових. Коли наша вчителька зробила нам об'яву в класі, що буде така проводитися акція, всі батьки дуже радо підтримали цього, зробили дуже багато різних смаколиків, напекли кексів, нажарили пиріжків. Діти дуже старалися, кожен із них робили свої якісь роботи і також продавали. Вали на ці акції для того, щоб заробити кошти і допомогти нашим захисникам. Оскільки в нас є багато тат, які зараз є захисниками нашої України, батьківщини, тож ми їм допомагаємо по їхнім потребам, якщо є, і відповідно допомагаємо берегиням Крюкова. За участь в аукціоні учням Кременчуцької гімназії номер 9 берегині подарували тубус від військових з мистецькою роботою місцевої художниці Олесі Хроменкової та автографом гурту «Пробасет Харді». Берегині Крюкова дякують гімназії номер 9 їхнім учням і батькам, педагогічному колективу, які долучилися до збору коштів на придбання ось такого полотна для виготовлення маскувальних тентів. Також хочемо дуже подякувати нашій місцевій владі за таке приміщення, в якому ми зараз все це робимо. Ми практично в режимі 24/7 можемо допомагати Збройним силам. Наразі волонтери потребують фінансової допомоги, тож зробити свій внесок у наближення нашої перемоги можна з реквізитами, які ви бачите на екрані. Вже незабаром на фейсбук-сторінці «Берегині Крюків» буде анонсовано новий благодійний аукціон, учасники якого також зможуть виграти тубус від українських героїв. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.